Друзі, всім привіт! Привіз з Франції ось такий чудовий автомобіль на 7 місць. Дуже вмісткий, сімейний. Це Renault Grand Scenic 2018 року з пробігом оригінальним 100 тисяч кілометрів. Давайте познайомимось з ним, подивимось, в якій він комплектації, в якому стані і скільки буде, друзі, вартувати. Ну що, друзі, маємо в продажу автомобіль Renault Grand Scenic 4, 1.5 турбодизель двигун K9K, всім вже полюбившийся, надійний, економний. Автомобіль тільки приїхав з Франції в експлуатації з 2019 року. Пробіг в автомобілі 102 тисячі кілометрів. Автомобіль має механічну шестистопоневу трансмісію. Як ви бачите, в дуже збереженому стані, я би сказав, що майже ідеальному, чорний колір, заводське тонування, ось така топова оптика Pure Vision LED з адаптацією дальнього світла, тобто автомобіль сам може перемикатися з ближнього на дальній. І взагалі автомобіль в дуже-дуже гарній комплектації. Нагадаю, що існують ще просто Renault Scenic. Вони на 23 сантиметри коротші за цей екземпляр. В цьому автомобілі присутні 7 місць. Два позаду для дітей, бо дорослі туди навряд чи помістяться, але можна посадити туди двох діточок і подорожувати з комфортом. Також цей автомобіль має достатньо великий кліренс. Попереду він 20 см від бампера до нижньої точки. Позаду ще більше. Автомобіль на 20-дюймових дуже крутих і яскравих дисках з топовою зимовою резиною Continental Winter Contact. На мій погляд, цей дизайн дисків один з найкращих для Renault Scenic. Не фарбована жодна деталь кузова, вікна всі рідні, включно з лобовим. Взагалі подобається мені дизайн цього автомобіля, як екстер'єру, так і інтер'єру. Він дуже стильний та сучасний, на мій погляд. Тому на дорозі на нього звертають увагу, це я помітив. Давайте поговоримо про системи безпекові, які встановлені. Тут це асистент розпізнавання полоси руху, який попереджає вас, якщо ви перетинаєте суцільну полосу, він про це вас попереджає. Також розпізнавання дорожніх знаків. Він сканує дорожні знаки і дублює вам на екран. В такому випадку ви просто, якщо і пропустили дорожній знак обмеження швидкості, ви розумієте, що ви їдете в дії обмеження швидкості. Далі, асистент прогнозування небезпеки PreSafe. Є також система визначення небезпеки в сліпих зонах в дзеркалах. Система комфортного паркування Parktronic перед зад з камерою заднього виду та багато-багато іншого. Ось ви бачите, в якому стані сидіння, салон. В даному випадку це комбінований шкіра з тканиною, дуже такою щільною. Це все в гарному стані. Ось так виглядає інтер'єр, великий дисплей, мультимедійна система AirLink на 8,7 дюймів, Apple CarPlay, Android Auto, амбієнт підсвітка з 5 різними кольорами. Для задніх пасажирів, для їх комфорту встановлені ось такі видвіжні сонцезахисні шторки. Доволі достатньо місця для задніх пасажирів, також є підлокітник. В стойках для задніх пасажирів є додаткові вентиляційні отвори. Ось ви бачите.
Ось в такому стані. Зверніть увагу на деталі. Автомобіль в стані нового. Дуже крута контрастна строчка на торпеду і на картах. Шкіряний рульс, шкіреннапа. Все в дуже-дуже чудовому стані. Також є дуже і дуже зручна опція – це чіп-карта Renault з функцією «Вільні руки». Автомобіль сканує, коли ви до нього підходите, самостійно відчиняється. А коли ви припаркувались, вийшли з автомобіля, просто відходите, і він самостійно зачиняється. Дуже великий бардачок ви побачили, з таким чином трансформується центральна консоль, висувається. І таким чином можете поставити свої напої в підстаканники, якщо це не потрібно. Ось таким чином заїжджає і маємо ось такий великий вмісткий бардачок. Все це дуже легко трансформується. Як ви бачите, дуже багато місць для всіляких речей. Ось так виглядає третій ряд для дітей. Доволі багато місця. Дуже крута опція – це електроскладання другого та третього ряда сидінь. Ось так натискаєте кнопочку, і вони автоматично складаються. І таким чином ми отримуємо ось такий величезний багажник, де можна взагалі цілком і вдвох лягти і відпочити. Так, що ми маємо по опціях? Ми маємо 5 програм індивідуальних, де ми можемо налаштовувати кожну опцію під себе. Умовно, ось цифровий кокпіт з різними дизайнами і стилями. Обираємо, який нам більше подобається. Також багатокольорна підсвітка з 5 різними кольорами. Подивимося, які є асистенти. Попередження по полосу, це я вже казав. Допомога при паркуванні, ось камера заднього виду. Так. Автомобіль визначає якість повітря. Навігація. Ось таким чином може бути на весь екран. Заводиться автомобіль з кнопки. І, як ви бачите, проекційний дисплей працює. Дякую, друзі, за перегляд. Ви бачите, в якому стані я привожу автомобілі. Кожен з них має неймовірний стан. Тому приїжджайте, будемо робити тест-драйв, на власні очі побачите. Він мені дуже подобається, бо він дуже стильний, він місткий, він економний, він надійний. Двигун дуже полюбляють люди. Це К9, К1.5 турбодизель. Він дуже ергономічний, тому ще раз кажу, приїжджайте, купуйте, друзі, і отримуйте задоволення. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, QR-код я залишу ось тут. Номер телефона теж ось тут. І всім гарних покупок. Купуйте, друзі, гарні перевірені автомобілі. Всім па-па.